Черемша, м'ята та березовий сік – автентичні продукти харчування. В молодіжному центрі «Квадрат» вінницька фудблогерка Олена Павлова знайомила учасників кулінарного майстер-класу з подільською кухнею. Я хочу, щоб люди, коли приїжджали у Вінницю, вони забирали з собою шматочок подільської кухні. Тому що в людському мозку центр, який відповідає за задоволення і за смак, вони знаходяться поряд. І там, де тобі смачно, ти повернешся туди мільйон разів. Ми робили гострий яблучний суп «Япчанка», то люди водили з усієї виставки людей для того, щоб вони посмакували. Серед учасників – 25 представників різноманітних професій – шеф-кухарі місцевих ресторанів, кухарі-аматори, сомельє і навіть люди технічних професій. Для них фудблогерка влаштувала лекцію, яку розбавила майстер-класом та дегустацією. Будемо готувати песто черемши – це такий гострий соус, який фактично може бути як додатком до будь-якої м'ясної або рибної страви, а може бути самостійно намазанкою на хліб, а може бути, до речі, невеличким сувеніром, тому що він достатньо застабілізований. Будемо готувати суп черемші і мохіто на основі березового соку. Для мене песто черемші цікаво, ми його вже використовуємо в меню. Ми готуємо з ним жаб'ячі лапки, готуємо і тартар з Дунайки ми готуємо з ним, з песто черемші. Тобто у нас є, це цікавіше по смаку. Думаю, ми навіть відмовимося від свого рецепту і змінимо його на рецепт, який запропонували. Для хіміка-технолога Олега Міхеєва кулінарія – це хобі. Каже, подільською кухнею почав цікавитися з 2015 року. У 2014 році ми переїхали до Вінниці, у 2015-му придбали будиночок з клаптиком землі під Вінницею, почали щось вирощувати. У 14-му ж познайомився з Павловою з Оленою і від неї придбав цей інтерес до подільської кухні. Сомельє Даніель Фрумосакі, житель сусідньої Молдови, на уроках подільської кухні хоче почерпнути для себе нові технології виробництва вина. Так як я винодел. Так як я винороб-технолог і вивчаю технології виробництва вина з виноградного соку, я почув, що є ще вино з березового соку і прийшов його продегустувати. Чесно, для мене це велике відкриття. Уперше я куштую не тільки березовий сік, але й вино після бродіння. Однозначно буду рекомендувати. Буду рекомендувати. Це другий урок подільської кухні. Перший провели у лютому. На приготування автентичних страв учасники витратили 2 години. Участь у майстер-класі безкоштовна. Руслана Ткачук, Володимир Черніков. Новини ЮА Вінниця.